Ну, перш за все, є декілька кричущих питань, на які хотів би я звернути увагу. Перш за все, я вже в виборчій системі більше 20 років, і такого зроду не було. От перше питання, щоб протоколів, копію протоколів не давали. Значить, ціна питання, там все дві пачки протоколів. Ну, дві пачки – це тисячу етих на всі спостерігачі, на всі партії дати. Але вони дали тільки 4 протоколи і сказали, шукайте самі інші партії, шукайте самі протоколи. Я у цьому бачу якийсь підвох. Задача сьогодні номер один. Час, щоб протоколи територіальна виборча комісія обов'язково дала всі в повному обсязі. Я не знаю, нехай рішають самі. Для мого відома, значить, це ціна питання. Це дві пачки бумаги, це десь, ну, 120 одна пачка, 250 гривень, значить, дві пачки, щоб роздрукувати протоколи. Це їхнє питання. Насправді, по всій області зараз в нашій спостерігачі фіксують, що недостатня кількість протоколів, настільки іноді недостатня, що навіть недостатньо для того, щоб роздати копії членам комісії. І, власне, можемо говорити про те, що забезпечення на цих виборах, в принципі, було недопрацьоване це питання в цілому, матеріально-технічне.